Дівчатка, що для вас означає Новий рік? Це вогники у кожному віконці, це аромат ялинки в будинку, це нестерпне очікування Діда Мороза з подарунками. А для мене це очікування найкрутіших програм, найдобріших новин. Ми цього вам обіцяємо в новому році. Яскравих вражень та відчуттів вам, як мандарини, бурхливого життя, як шампанське. А також нехай кожен день буде як диво. З Новим роком! Thank you.